Це марафон «Єдині новини» в ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадієв. Вітаю. 14 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Цей день було обрано недарма, він має дуже символічне значення. Це день покрови Пресвятої Богородиці, покровительки козацтва. Ну, а відтак, це, власне, і день українського козацтва. Тож, у такий сповнений символами час ми не можемо говорити про дещо інше, ніж українське козацтво і лицарство. Говорити про це будемо з двома кандидатами історичних наук. Володимиром Тиліщаком, заступником голови Українського інституту національної пам'яті, вітаю. Та Сергієм Громенком, істориком, публіцистом. Панове, вітаю. Добрий день, добрий вечір. Доброго часу доби, знаєте, як в інтернеті вітається. Отже, перше питання для того, щоб почати. Як завжди, коли плануєш таку програму, перше питання, з чого почати? Ну, напевно, почнемо дуже так традиційним питанням, хто такі козаки? Хто це? Чи має українська сучасна історіографія чітку, ну, принаймні, кілька чітких відповідей на те, хто такі козаки були і є. Про це ми теж будемо говорити сьогодні. Ну, за великим рахунком, якщо ми говоримо про козацтво в такому побутовому сенсі, то очевидно, що відповідь така. Це такі українці, і не тільки українці, які жили давно, і яких ми знаємо за шароварами, за шаблями, за оселедцями і за міцним таким злим і нетихим словом, яке вони можуть промовляти до вороженьків. А якщо ми будемо розбиратися в тому, яке козацтво було насправді, ми зануримося у величезну, просто у незбагненно величезну тему, тому що козацтво існувало, ну, навіть в тому вигляді, в якому ми собі можемо уявити, понад 300 років, і пройшло чималу еволюцію від окремих загонів до повноцінної державності, і перебувало в складі різних культурних і навіть цивілізаційних просторів. Відтак важко сказати, що оце, ось воно, ось козацтво, ось це якийсь типовий, принциповий якийсь козак, еталонний, а все решта не козацтво. Тому історія України, історія козацтва, вони в цілому схожі на те, що воно таке плинне явище, і важко ухопити якусь його конкретну суть. Ну, але якщо намагатися цю суть ухопити, то тут лишається, ну, є в основі цього є поняття свободи, так? Тобто козак залишався завжди особленням вільної людини. Так? Тобто, а може я запитати, це означало... свобода від чого саме? Тобто дехто каже, що від якихось, можливо, державних, не знаю, обов'язків, від податків, злі язики, що називається, кажуть, від побуту. Чоловіки тікали у вольницю, тому що не хотіли там поратися. Свобода явище багатогранне, так? Тобто так, і всі ці моменти, і людське життя не сторінка там з підручника, так? Воно багатогранне, різне і так далі. Але оце відчуття свободи і пов'язаної з нею гідності, так? Це був той елемент культури козацтва, який і формувався з витоків, і залишався завжди, так? Тобто, як би там не було, але в тому ж 19-му, на початку 20-му століття в Україні був стан козацтва, так? І, ну, я можу так говорити, що останнє козацьке повстання це було в 1930 році, так? Тобто, тоді в умовах антиколгосних виступів, так зване Драбівське повстання, яке називають, так, але коли розглядати оці справи, кримінальні справи учасників цього повстання, то там відкриваєш анкети тих учасників повстання і завжди. Соціальний стан – козак. Соціальний стан – козак. Записано це 1930 рік, і тобто це оця тяглість, вона зберігалася до останнього моменту. Тобто вже за радянської влади. Тобто, чи означає це, що радянська влада, тиранія, усвідомлювала ту небезпеку, яку чинить для неї, становить для неї ідея козацтва серед українців? Не тільки серед українців. Да. Власне, перші депортації радянської влади в 20-му році були здійснені проти донського козацтва, одного з найзапекліших ворогів
більшовицької Росії. І розкозачення потім перейшло з Дону на Кубань. І ми знаємо, внаслідок цього величезний україномовний і україно-культурний регіон фактично загинув. І теперішні кубанські козаки, інакше як в лапках козаками не можуть називатися, вони ще лютіші ватники, ніж центральні росіяни, а українського там майже нічого і не залишилося. І тому так, радянська влада дуже чітко усвідомлювала і боролася з козацтвом на всіх теренах, до яких могла дотягнутися, навіть з тими козаками, які іммігрували на Захід і до яких вона дотягнулася в 45-му році. Але ми знаємо, ну, принаймні, хоча б якісь там радянські, ну, скажімо, фільми, в яких козаки як персонажі були. А що це були за персонажі? Вони були якимось чином кориговані під потреби радянської там? Звичайно, інакше ж не могло бути. А яким чином? Що забрали в них? Як вважаєте? Козаків звели до оцей особливий статус, соціальний статус козацтва, він замовчувався. Так? Тобто козаків звели до того такого ж селянства, тільки які там подалися в степ і займалися там військовою справою. Хоча насправді і еволюція, і історія еволюції козацтва значно складніша, і вона в себе і зароджувалася, і розвивалася на основі, там, з одного боку, і лицарських традицій Русі, і запозичувала традиції тюркського світу, так? Тобто, це ж сама назва козак, вона ж тюркського походження. В перекладі воно означає вільна людина. Щось не дуже добре, наскільки я пам'ятаю. Вільна людина. Вільна людина. Вільна людина. Так, тобто, так. Тому... Не розбишака. Не... Ну, це вже... Це коннотація. Це просто конотація, яка наклалася на початкове слово. А взагалі можна зустріти навіть такий термін, як султан-козак. Тобто член якогось ханського роду, якому не знайшлося місця в придворній ієрархії, то він збирає собі загін товаришів і вирушає на вільну воєнну службу, тому що член ханської родини не може працювати. Він може або правити, або воювати, це і все. І якщо він не може правити, займатися адміністрацією, то він воює, і тоді його називають султан-козак. Тому не розбишака, а весь спектр. Цікаво. Це один з способів життя у тих вільних людей, які поривали з тою старою ієрархією, старою системою і намагалися побудувати собі нове життя. Так? Як правило, вони осідали чи концентрувалися так? На пограничі, на зонах, де постійно існувала небезпека, і, очевидно, там, от в цьому середовищі формувалася ця культура вільної людини, культура готовності до боротьби в різних її формах. Так? І для захисту, і для грабунку. Тобто козаки, все-таки козацькі промисли були різні. То от пан Сергій щойно згадав про султан козаків, так? І ви, здається, мені вжили слово шляхетний чи якось високородний, так? Ханського роду, так? І я чому здивувався дещо? Тому що заще моєї, ну так сталося, ще радянської школи, постійно розповідав, та ні, це біднота, значить, це кріпаки, значить, тікали від панів, і оце десь туди в загони збивалися, і десь там вони щось там робили. Ну, так це було? Ну, власне, чудова ілюстрація того, як радянська влада, ну, російська імперська влада теж, в принципі, в цьому напрямі працювала, але за радянських часів це було доведено до логічного завершення, вихолощення з козацтва його суті. Тобто окремого соціального стану з воєнними завданнями і відповідними привілеями, які з нього витікають. І зведено до селянства. Але якщо ми подивимося на склад тих самих козаків, навіть по український бік Великого фронтиру, то ми там побачимо і надзвичайно високопосадовців, старост прикордонних міст, ми побачимо там князів. Ці князі... самого кінця 15-го, початку 16-го століття, може, не так добре закарбувалися в нашій пам'яті, хоча один яскравий виняток точно є. Хто в Україні не чув про Байду Вишневецького? Вишневецький, так. Особливо після перемоги Байдена на цих виборах. Власне, він же ж був князь.
І князю було не соромно, не ганебно збирати ватаги, ходити на військовий промисел, збудувати собі на Хортиці замочок, в якому концентрувати сили і з якого відбивати ворожі наступи. І він потім переходив на службу до московського царя, вертався і збирався піти навіть до османського султана. Це вважалося нормальним, що князь веде такий козацький спосіб життя. Тому тут нічого дивного. Хоча і селяни також були. Чому ж ні? Тому козацтво – це універсальне явище, де є місце і найостаннішому холопові, і найяснішому князю. Ну, але, знову ж таки, і сьогодні, і в нас так залишається інший аспект козацтва мало розкритий, так? Тобто ми звикли говорити там про військову сферу там діяльності козацтва як більш яскраво, найбільш відомо. Але насправді козацтво – це величезний рух, який тривав протягом століть і перевів до освоєння степів українських, так? Тобто саме козацтво почало освоювати степи. Зимівники, паланки, тобто міста, які освоїли, тобто з дикого поля, так, степ завдяки козацтву перетворився на... Тобто вони освоїли землі по той бік того самого великого фронтиру, наскільки я розумію, в рамках цього фронтиру. Стику, так, осідлої, якби, цивілізації, правда, і степу, кочівників. Навіть двох осілих цивілізацій з півночі, ще однієї осілої з півдні і кочової зі сходу. А дивіться, великий цивілізаційний, ну якби великий, не великий, я не можу казати, я не історик. Найбільший. На цих теренах, так? Цивілізаційний що? Хід, прорив. Ну, якщо ми говоримо про феномен козацтва, то це не прорив, це синтез. Синтез. Тому що кожна... Вони уособили в собі оці два найкращі риси оцих двох. Найгірші теж. Будемо а якщо говорити про найгірше, наприклад, дуже цікаво, тому що козаки, от навіть в сучасній Україні козаки – це передовсім щось позитивне. Козак, справжній козак. Очевидно, що не буває балансу рівно 50 на 50. Чогось більше, краще, в даному випадку кращого більше, але також, повертаючись до питання про радянську ідеологію, вихолощували не тільки розуміння соціального статусу, але й деякі такі неприємні з політичної точки зору речі, як, до прикладу, ну, анархізм. Та? Типовий такий січовий козак. Не городовий, а саме низовий січовий козак. Не реєстровий. Він з певною недовірою ставився до державної влади. І поки ця державна влада була польська, ну, це ще можна було якось терпіти. Але коли державна влада стала своя українська, то тоді проблеми взаємовідносин між гетьманами в Чигирині і провідниками запорізькими кошовими на Січі почали доводити Україну до краю. І особливо це характерно для одного з найбільш відомих козацьких ватажків, для Сірка. Так. Що він проляв море ворожої крові, але попортив не менше крові і такому видатному гетьману українському, як Петро Дорошенко. І це одна з тих проблем, з якими ми мусимо собі дати раду. Але є і другий приклад, так, Гордієнко і Мазепа, так, які між собою конфліктували, там навіть кляузи в імперський центр писали, так, але коли... Але коли дійшло до ситуації, коли Мазепа підняв повстання проти Петра І, то єдиною значною силою, яка підтримала Мазепу в Україні, це стала Запорізька Січ. Так? Тобто запорожці, які довго конфліктували, насправді об'єдналися з Мазепою в протистоянні Московському імперському центру. Тобто, чи можна твердити, ну, принаймні, приблизно, що та
схильність, сучасна схильність українців до пошуку зради і постійного, значить, конфліктування, це в деякому сенсі. Насправді, я би не говорив, що це унікальна українська риса, так? Тобто, фактично, у всіх народів, які там обирали демократичний шлях розвитку, от такі внутрішні дискусії, які дуже часто перестали конфлікти, були абсолютно присутні, так? Від давньої Греції до сьогодні, так? Тільки в державах, де суспільство не має власних прав, не має власної гідності, воно залежне, воно там просто мовчить. Та, всі згодні, і всі згодні, всі мовчать, і всі згодні. І ви праві, так. І все не так однозначно, і тому, як скаже Верховний... І всі правди ніколи не узнають, як вони зараз кажуть, значить, наші сусіди, так би мовити. Тому історія українського козацтва України, вона абсолютно розвивалася в європейських рамках. Так, можемо згадати, і Грецію я згадував, і феодальне роздробленість згадував, і так далі, тому подібне. Але ключове і в Європі, і в Україні, і в козацькій, до речі, Україні, це те, що спроможність знайти договірну основу. Так? Uh-huh. Тобто Конституція Орлика – це ж той самий договір, суспільний договір між владою і суспільством, так? Згадав хтось із вас, панове, Байду Вишневецького? Mm-hmm. І хотілося б запитати, що, дивіться, вся історія Вишневецького і, значить, пісня про Байду, так? Дума про Байду, вона це просто готовий міф. От готовий міф в дуже здоровому сенсі того слова. Героїчний епос і так далі. І навіть, історія про те, що він там 3 дні на гаку висів, значить, проклинаючи султана, значить, і всіх там посилаючи шляхом майбутнім російського корабля воєнного, да? Це навіть якось, як в моїй голові, якось дотичне навіть до християнської традиції, дещо нагадує. Скажіть, будь ласка, яким чином такого роду мітологія, міфологія або героїчний епос, точніше, може знадобитися і бути в пригоді нам сьогодні? Це важливо, щоб він був у наші, м'яко кажучи, непрості часи. Тому що наші військові абсолютно героїчні, а сьогодні день захисників та захисниць, вони дуже часто, ми чуємо конотацію, тобто зв'язок з козацтвом, вони називають себе козаками, їх називають козаками, і в цій логіці, в цьому полі ми про них говоримо, згадуємо і шануємо усіляко. Чи варто нам якимось чином брати героїчний епос український, козацький, і вживати його свідомо абсолютно зараз для, наприклад, виховання, для конструювання якихось правильних ідеологем, які нам стануть у пригоді. Як вважаєте? Ви все-таки історики, ви розумієте, як це працює? І саме тому я вам скажу, що це залежить від того, що ви хочете отримати на виході і яким інструментом скористатися. Бачите, героїчний епос – це абсолютно природній шлях розвитку будь-якої культури в Європі і в багатьох культурах Азії. В Британії ультраепос короля Артура не тільки не заважав британцям, а й навпаки становить один з предметів їхньої гордості. Пісень про Роланда поєднує стару французьку зі старою іспанською літературою. Врешті-решт про міфотворчість, про скандинавських вікінгів зараз надзвичайно комерційно успішна в Америці. І було б надзвичайно тупо, якби в Україні А, не було своєї героїчної міфології, свого героїчного епосу, і Б, якби ми його не використовували. Просто треба розуміти, що це література. І як література вона має залишатися в рамках літератури. Ми маємо вивчати героїчний епос в школах на уроках літератури. Ми маємо спонсорувати українське кіно, ігрове кіно нам за мотивами українського героїчного епосу. У нас Байда Вишневецький, у грузин Вітязь в тигровій шкірі, але це ігрове кіно. І якщо ми не будемо перетинати оцю межу, яка відділяє... Заграватися. Так, якщо ми не будемо заграватися, то все буде просто ідеально. Тому що коли от в Росії, Росія – це приклад країни, в якій національна міфологія перейшла межу із літератури, з ширшого, в сенсі з
культури в широкому сенсі, вона перейшла в політику. І це призвело Росію до того стану, в якому вона зараз перебуває. Україні жодним чином не можна йти таким шляхом. Культура має залишатися культурою, а політика має бути обґрунтована іншими речами, такими, якими вона була насправді, а не такими, як в Байді Вишневецькому. Пане Володимире, погоджуєтеся? Абсолютно. Ну, тому що, коли ми починаємо міфологізувати, та ми можемо вигадувати. Дійде до вигадування всяких там панфіловців серед козаків. Так, але будь-який міф, він, очевидно, завжди знайдуться ті, хто руйнівники міфів. Да? Тому очевидно, є питання культури, є питання масової культури, є питання створення різноманітних культурних проєктів, в тому числі і фентезійних. Але є питання справді історичного знання. І очевидно, що ці дві речі, вони можуть сусідити, можуть надихати один одного, але вони не можуть замінятися і витворювати якийсь покруч з того, що було, що може, що... Це буде зневага і до культури, і до науки. Ну так, погоджується. От пан Сергій згадав про Америку і скандинавських богів. Не можу не повернутися до цього, тому що це, з одного боку, і Ніл Гейман з американськими богами, і оцей героїчний епос Марвела, да, ну, комікси. І я думаю, що в Україні, я насправді не знаю, але, здається, є вже досвід створення коміксів про козаків, можу помилятися. Але це не настільки важливо, наскільки те, чи ви, як носії такої точки зору, що не потрібно, абсолютно раціонально, абсолютно розумно, а що не потрібно переходити межу, так, міфу, не переносити його в життя. Тому що, погоджуюся, навіть, чесно, трошки випіндрюсь, що називається, бо коли після, вже десь на другому місяці повномасштабної війни, коли мене запитали, а що трапилося з росіянами раптом таке? Я сказав майже те саме. Я сказав, що вони так повірили в свою мантру про те, що вони тут такі всі главні і непобідімі, що, ну, я не скажу це дієслово, але ви знаєте, що вони зробили. Вся з собою. А, як кажуть у Львові, як там щось вбирався, в білі штанці вбрався. Як побачив Кубіту, то й диво. Зрештою, чи бачите ви якісь тривожні речі в сучасності, в сьогоденні, такого переносу зайвого? Та ну. Ні, немає? Ні. В Україні все здорово, так? Ні. В Україні не все добре. Якби все було в Україні добре, ми б тут не сиділи і це б не обговорювали. У України є інші проблеми. Але з цим проблема? Навіть, я можу сказати, цілком протилежні. Тому що теперішня, що політична влада, що її, скажімо так, культурний напрямок, очолюють люди, які не дуже добре розуміються на тому, як воно має функціонувати і в сучасній культурі, і в політиці. І тому є інші проблеми. Наприклад, ренесанс не зайвого російського і тим більше там радянського спадку. От проблема навколо Булгакова і Катерини ІІ в Одесі, вона є, вона існує, вона буде болюча і з нею треба боротися. А проблема, що ми в Україні заграємося і повіримо в українські національні міфи понад норму, це не та проблема, яку зараз варто говорити. Але, до речі, говорячи про Одесу. Тут проблема більше в тому, що ми не знаємо. Так? Так. Тобто ми готові далі там використовувати, юзати оті старі штампи ще з радянського, бо це зручно, воно десь там чулося і так далі. А не заглиблюючись... Звично. Треба виходити за межі того, що ми вже знаємо. Звично. І тому от заглиблюватися в ті пошуки українських істориків, які дуже часто дисонують із тими штампами, от не хочеться інколи, воно ускладнює картину і так далі. Тому от тут є швидше така проблема в нашого там культурного там інформаційного середовища, що не завжди вони готові глибше брати інформацію, яку накопали історики, так, і представляти. Ну, тоді в мене до вас є питання зустрічне, що називається. От ви заступник голови Українського інституту національної пам'яті, а що сам інститут робить для того, щоб цього не сталося? Сталося те, що треба, і не сталося того, що не треба.
приклад. Так? Український інститут національної пам'яті якраз і намагається поєднати зусилля і науковців, і істориків. Звичайно, ми попередні роки більшу увагу приділяли подоланню спадщини тоталітарного режиму. Так? Тобто ці процеси, які сьогодні ми там називаємо декомунізацією. Так? Тому от нам потрібно було зламати оті штампи, стереотипи, які насаджувалися про ті часи, про ті періоди. І в цілому українське суспільство, в принципі, подолало оцю залежність. Ми маємо якісь там справді історії пов'язані швидше не з комуністичним, а з російським спадком. І, очевидно, зараз ми розпочинаємо, ми все більше і більше починаємо працювати в якраз сфері подолання спадщини русифікації. Так? Оцієї політики русифікації, яка здійснювалася тут і Російською імперією, і Радянським Союзом, для того, щоб оті частини української історії, які там замовчувалися, маргіналізувалися, стали бути більш активними. Так? Ми тут різні форми там пропонуємо. Так? Тобто, комікси теж. Комікси, так. Текст також ми випустили, присвячений 1920 році, комікс попередні роки, там настільні ігри випускали. Ну, але знову ж таки, більше 20-те століття. Два роки тому ми випустили таку серію анімаційних фільмів про якраз історію про ранню історію там міст Південної і Східної України. Тобто, намагаємося пропонувати швидше як пропонувати там українському там культурному середовищу, інформаційному середовищу різні зразки продуктів, які ви можете так можна робити. Це можливо, я збираюся придбати. Я щойно збагнув, що це за вашої участі зроблено. Я не буду робити рекламу, вибачте, але я собі знаю. Наші продукти, всі продукти, ми, оскільки є центральним органом виконавчої влади, ці продукти, які ми створюємо, вони є як суспільним надбання, і в електронному вигляді можна нас на сайті абсолютно вільно скачати. Тобто я скористаюся нагодою, щоб все-таки себе прорекламувати. Так. От наші глядачі, які зараз дивляться, я ще раз підкреслюю, заходьте на сайт Українського інституту національної пам'яті, і, будь ласка, знаходьте там усе корисне і цікаве. Там його багато. А скажіть, будь ласка, якщо ми вже торкнулися цієї теми про навіть настільні ігри і комікси, так, яким чином потрібно чи не потрібно вживляти ідею козацтва, ідею свободи, якоїсь правильної, напевно, в правильному розливі такої ідеї вольниці в освітні процеси, для того, щоб отримати на виході, як ви кажете, дуже важливо, абсолютно, все залежить від цілі. А ми хочемо отримати абсолютно українське, проукраїнське, те, що знає історію, але тим не менше сучасне молоде покоління, і відновлювати, реплікувати його постійно. Яким чином це можна зробити за допомогою ідеї козацтва? В Україні вже там, певно, з 10 років, да, більше 10 років розвивається така учнівська молодіжна гра «Джура». Так, де діти працюють, займаються, граються, от якраз на основі козацьких традицій, в принципі, один з непоганих прикладів. І ми бачили, як росіяни в тих своїх виставках, які вони робили, після вторгнення, з тих матеріалів, що вони захоплювали, демонстрували, як зразки нацистського виховання, футболки, джури, інші матеріали за ці ігри. Тобто, в принципі, ця ідея козацького виховання, вона у нас в навчальному виховному процесі присутня, вона розвивається. Тут, очевидно, абсолютно всі можливі всі способи. Да? Я єдине зараз думаю про те, що чи не забули ми про наших захисників і захисниць. І от в цьому сенсі я хотів би, ми безумовно шануємо їхні досягнення, і те, що вони роблять, і їхні звитяги, і їхні жертви. І слава героям. Хотілося б запитати от таке. Захисники і захисниці.
Що відомо сучасним історикам про роль жінок? Адже ми знаємо зі школи, що на Січ жінок не допускали, правда? Тільки всередину самої фортеці. Не допускали, так. А навколо вони могли? Це було насправді в жодним способом не підкреслювало якусь, я не знаю, мізогінію українського суспільства. Тому так, що Запорізька Січ – це був такий типовий чоловічий союз, існування яких підтверджено і для архаїчної епохи в давньої Греції, там в 8-7 столітті до нашої ери, і які насправді подекуди зберігаються і до сьогодні. Принаймні, релігії. Або інший варіант – це лицарські чернечі ордени. Так. Тобто в усі часи, в усіх народах існували такі замкнені середовища для чоловіків, навіть там, де держава взагалі не було. Класичні олімпійські ігри. Ну, я вже казав про архаїчну епоху Греції. Навіть там, де не було держави і імперії, у індіанців Північної Америки були спеціальні чоловічі будинки. Але так само і були жіночі об'єднання, жіночі будинки. Тому тут це нормально. Це такий чоловічий союз, лицарське братство, де з питань безпеки жінок їх не допускали. Натомість Січ, що в широкому сенсі, що тим більше українське городове козацтво і реєстрове, це абсолютно нормальне суспільство, де є жінка, де ведеться господарство, в тому числі жінкою, і позаяк. Ситуація така, ну, з воєнної точки зору складна. З одного боку, постійні воєнні зіткнення з ворогами. З іншого, не дуже дружня влада, принаймні, в перші там півтора століття. Роль жінки надзвичайно підносилася в таких умовах. По всьому великому фронтиру, від Балкан і до Каспію, на всіх таких місцях, ну, в таких точках вузлових перетину, жінка мала значно більше свободи. Жінка мала більше прав і формальних, вона могла, якщо в такому традиційному осілому суспільстві успадковувати майно могли лише там вищі верстви серед жінок і подекуди купчихи, то успадкування жінками на фронтирі – це була абсолютно норма. Звісно, і була і більша небезпека. Тому ми зустрічаємо жінок, які вміють користуватися зброєю, оборона Буші, яка потрапила до п'єси і до повісті Михайла Старицького, там, де Сотникова, чи то донька, чи то жінка, тут же джерела розходяться, але факт залишається фактом. Хтось з його родини після загибелі очолює українців. Якщо ми перекинемося через океан і через 200 років, ми побачимо жінок на Дикому Заході, які вміють користатися з револьверів. Тому українське жіноцтво, якщо ми дивимося через оптику козацтва, це, очевидно, більш вільне і більш активне населення, ніж жіноцтво будь-якої стабільної континентальної імперії, де немає всього того. Ми минулого тижня, здається, розмовляли в цій студії про таку цікаву річ, як майбутня архітектура безпеки. І один зі співрозмовників, Володимир Фесенко, висловив дуже цікаву річ. Ми говорили про ООН, про те, що роль цієї організації, особливо от з початком повномасштабного вторгнення, вона якось себе дискредитувала одним словом. І почали... Ну, не пророкувати і не прогнозувати, скоріше фантазувати про те, що які би структури могли в майбутньому слугувати для безпеки світової, регіональної. І пан Фесенко висловив дуже цікаву думку про те, що якщо ООН як організація, можливо, реформована і так далі, це такий арбітр, то світові... Можливо, бракуватиме світової поліції. І от частиною такої світової поліції, хто зна, може, змогли би стати і українські військовики. Покладаючи цю думку, дивлячись на неї скрізь призму козацтва, ми знаємо, що козаки, і ви самі про це сьогодні говорили, служили свого часу при різних, ну, різним політичним силам так само. Як вважаєте, чи могли би українці, які пройдуть війну, а я впевнений, пройдуть із честю, і з перемогою, а в майбутньому, спираючись певним чином на козацькі традиції,
слугувати такою світовою поліцією. Давайте фантазувати. От просто це суто фантазія. Ну, в історії був один жандарм, так, імперія жандарм, так, Росія після наполеонських воєн, яка взяла на себе там бажання, намагання придушувати революції, так, і в 1848 році долучилася до придушення революції в тій самій Угорщині, так? Потім Угорщині вона ще раз придушувала революцію. І в історію вона війшла як з дуже непривабливим реноме. Я не впевнений, чи на сьогодні можливо в світі існування світової поліції. Світової поліції, так. Тобто, швидше, все-таки, питання полягає не в потребі існування світової поліції, так, а в тому, щоб всі держави мали можливість самостійно, повною мірою себе захищати. Так, так. І коли не буде ідеології, які пропагує свою вищість і свої якісь виключні права на когось, на іншого, так, як ми сьогодні маємо з такої реанімації, такої ідеології в Росії, очевидно, і потреби в поліції не буде. Але завжди в таких умовах найкращою застерегою є вільне озброєне суспільство, яке готове протистояти зовнішньому загарбнику. І в цьому сенсі ідея козацтва може прислужитися, так? В Україні, очевидно, яка показує, що український народ історично був зі зброєю в руках. І в 16 столітті, власне, за українцями закріпилася назва, здається, Еріх Лясота, австрійський мандрівник, так їх назвав. Я можу помилятися, але десь хтось колись так сказав, що українці – це народ-військо. Власне, і коли нам починають доводити, що українці не дозріли до особистої зброї, що українців не вистачить клепки нею розпоряджатися, то я скажу, що це неправда, що 300, понад 300 років це право ніким не оспорювалося за українськими верствами відповідальними. Очевидно, що в селян не було зброї, але в селян ніде в світі не було зброї. А для козацтва зброя – це було природнє продовження просто їхніх кінцівок. І лише тоталітарні імперії, російська, радянська, позбавила українців цього права. Я не бачу жодних перешкод для того, щоб відновити загальне озброєння українського народу. І тому світовий поліцейський, я думаю, що не варто навіть було би погоджуватися, досить з українців буде бути миротворцями на території Північної Євразії. Північніше і трохи східніше, так? Я правильно розумію? Там східніше вже нічого нема, якщо там вже Аляска. Там ще Зелений Клин. Там вже Аляска починається. Там саме, як з Кубаню, дуже навряд чи вдасться знайти справжніх українців. Вони втратили зв'язок з корінням, і нам нема там що ловити, як кажуть, так? Тут швидше питання може стояти про відновлення їхньої козацької ідентичності так, на тих територіях. Тому що, очевидно, навіть з 18 століття, так, з Кіндрата Булавіна, донське козацтво фактично формувалося як свою власну ідентичність, яка відмінна від московської. Так. І це протистояння тих двох частин, вона завжди була. І інші козацтва – це все-таки своя особлива сфера і в тій же Російській імперії. І, очевидно, на сьогодні питання то, як буде розвиватися оці внутрішні процеси і на Кубані, і на Дону, і в інших регіонах Росії, вони є цікавими. Я б не сказав, що вони такі вже безперспективні. Так? Але, чи варто Україні докладатися до цих процесів якимось чином? Бути дотичним. Або ми будемо очолювати цей процес, або ми будемо спостерігати його наслідки. Тобто він і без нас буде розвиватися. Тому я думаю, що нарешті нам просто потрібно перестати бути спостерігачами і хоч раз взяти долю в свої руки.
І говорячи про зелений клин, якщо вже згадали, от дуже часто, на перше, що, якщо забити зелений клин просто в Гуглі, ну, на перше, в Вікіпедії і так далі, перше, що людина може прочитати, це про те, що о, там, в якомусь там 19 столітті туди переселяли, значить, російська імперська влада українців для того, щоб, значить, для терраформування, знаєте, як освоювати землі і тримати. І коли там якісь посилання будуть на російських істориків, мовляв, ой, значить, попав я, значить, те саме, а тут, як в Малоросії, значить, ті ж більйони хати і церкви, ла-ла-ла-ла-ла. Питання. Коли з'явилося і в кого саме з'явилося оце розділення на, умовно, козаків і гречкосіїв? Тому що, навіть готуючись до цієї розмови, я знайшов цікавий факт, що козаки, вони орати вміли, значить, чи там зі зброєю в руках щось таке, що постійно, і будували собі на полях, значить, які обробляли, якісь там хатки для оборони. Про всяк випадок, а раптом хтось буде нападати. Чи це свідомо хтось зробив, розділивши українське суспільство? Оце, значить, в нас козак, а це, значить, городник. Рептилоїди. Рептилоїди? Думаєте, конечно, так, не інакше? Тільки рептилоїди. Радянські? Ні. Просто? Давньоєгипетські. Слухайте, ну, безглуздо шукати якогось злого генія, який взяв і поділив український народ. А чому так поділилося? Тому що в будь-якій домодерній спільноті люди зі зброєю дещо ставляться зверхньо до людей без зброї. І, ну, я би не хотів називати це соціальним расизмом. Це просто такий стан речей. Такий стан коли речей. Еліти, озброєні еліти, аристократія, лицарство зверхньо позирає на селян. Угу. І очевидно, що гречкосій – це не той, хто вміє сіяти гречку, а той, хто нічого, крім сіяти гречку, не вміє. Робить більше, да. І тут була оця проблема, про яку я говорив, про певну напругу у відносинах між городовим, між цим волосним і тим більше реєстровим козацтвом і запоріжцями. Uh-huh. Да, тому що запороги на Січі, там, де все ж таки оцей дух вольниці перевищував будівничі державотворчі традиції, от, власне, там вони могли закинути комусь зі своїх товаришів, що він обабився. Тобто, завів, одружився, завів господарство, це в їхньому розумінні було щось типу образи. Ага. Хоча очевидно, що будь-який козак, який мешкав там під Чигирином і який мав дружину, да хоч би Богдан Хмельницький, так, не сприйняв, він був тричі одружений, не сприйняв би оце за, ну, в тому сенсі, що в нього є дружина, господарство і хутір, за образу. Хоча очевидно, що не подарував би такого слова просто так. Тому, да, от була така проблема, треба, повертаючись до питання, як це розповідати дітям, отак і розповідати. Угу. Що по всьому світі озброєна еліта, що самураї в Японії, от самурай в Японії мав право вбити будь-якого селянина тільки лише для того, щоб випробувати гостроту свого меча. І його за це, і ладно там свого, він чужого міг би. І це, за його не покарають. І після того говорити, що там українці один одного лаяли гречкосіями, це якось взагалі несерйозно. Ну, але з іншого боку, ці ж гречкосії, селяни, також виявляли зневагу до козаків, що ті не здатні дати собі, ради, не мають господарства. Це голота, бідота. Скажіть, і так будь ласка, як історики, як розумні люди, чи не матимемо ми тієї самої проблеми в українському суспільстві, чи не маємо її вже зараз? Я ж казав, це проблема до модерних суспільств. Після того, як відбувається модернізація, після того, як з'являється промисловість, більшість населення перебирається в міста і зникає оця соціальна верства, яка має зброю. Так? Ця проблема зникає сама по собі. Тепер в нас очевидно, що будуть люди, які пройшли війну зі зброєю в руках з одним досвідом, люди, які пройшли війну без зброї в руках з іншим досвідом, але це геть не те саме, що відмінність між самураями і селянами. У нас може бути... У нас інші проблеми будуть, але не це. Ну, наприклад,
Ну, якщо так продовжити ту логіку, коли люди, які різної специфіки зайнятості, ставляться по-різному, скептично до представників інших сфер, так? Ну, ми можемо мати, що, наприклад, сьогодні айтішники скептично так ставляться, не вважають загідними розмовляти з тими, хто не розуміється в комп'ютерах. Так? Тобто, це сама історія, як було там, в домодерний час. Єдина, ну, може бути але проблема. Без кровопролиття. Абсолютно. Ну, вони тільки кодом. Так, але все рівно, в кінці 18-19 століття Російська імперія, яка зайняла ці території, вона оці відмінності, які там були в різній формі проявлятися, намагалася закріпити. Так? І в результаті українське козацтво опинилося в стані, що їм доводилося відстоювати своє право на свій стан. Так? А селян почали закріпачувати. Так? Тобто тут проблема перейшла не просто в ставлення різних соціальних станів, а в тому, що люди втрачали свободу. І це була проблема. Таке протиставлення, не протиставлення, але коли було закріплено різний соціальний статус і можливості різних частин населення в Україні. Ну так, але на щастя до модерного суспільства, правда? А, панове, я вам дуже дякую за цю розмову. Я не очікував, що це буде настільки цікаво. А, звісно, тут більше відбувався процес, значить, просвіти ведучого, але я дуже тішуся з того приводу. Ну і головне, ми, звісно, не забуваємо, що сьогоднішня програма була присвячена насамперед не стільки навіть козакам, скільки сучасним захисникам і захисницям, яких, звісно, ми шануємо, яким зичимо перемоги і підтримуємо, сподіваюся, щодня. І всі для того, щоб ця перемога настала. А без ідеї козацтва, я впевнений і переконаний, що не було б ні їхніх сьогоднішніх, можливо, би були, але інші. І дуже прекрасно, що в українському суспільстві, в українській культурі і в українській цивілізації, я навіть навіть скажу, лайте мене, лайте, як історики, існує таке поняття, як козак. І це прекрасно. Слава Україні, героям слава, побачимося ще. Дякую. Дякую.